В Україні розквітає антивакцинаторський рух, який курує Росія. Тим часом у лікарнях бракне місць для хворих на коронавірус. Як нам вийти з чергової хвилі ковіду та чи потрібен жорсткий локдаун? Знакова подія для української армії. Вперше наші військові застосували турецький безпілотник «Байрактар» і знищили артилерійську установку супротивника. Про це та більше говорили у цій студії минулого ефіру. Вітаю, це постшоу проекту «Говорить Великий Львів». Мене звати Андрій Дідовдюк. Нові рекорди захворюваності і смертності, брак ліжкомісць у лікарнях та довгі черги у морги. Саме у таких реаліях сьогодні ми живемо. І вже віднині щонайменше 7 областей живуть за жорсткими карантинними правилами. Що голова Міністерства охорони здоров'я пан Ляшко, що секретар Ради нацбезпеки і оборони Данілов, вони всюди розказують, все буде добре. Є критична ситуація, але ми все поборемо. І яке би ти питання не задав, зокрема на годині запитань до уряду, як би ти не відслідковував інтерв'ю і заяви Данілова, весь час сказано, ми поборемо, ура, ура, ура. І ми вже пам'ятаємо, як Зеленський в свій час був чемпіоном по вакцинації, по боротьбі з коронавірусом, а результат так, що, напевно, чемпіон з кінця або з п'ятої точки, перепрошую на вислові. В чому є проблема? Коли люди не визнають, що є проблема, не визнають свою помилку, її нереально виправити. От що точно можна ще виправити, це збільшити кількість вакцинованих, аби якнайшвидше подолати пандемію. Про це вкотре нагадують медики і закликають щепитися. Адже те, що вони бачать у реанімаціях, жахає навіть досвідчених лікарів. Насправді, на сьогоднішній день лікарня швидкої медичної допомоги, яка приймає найбільшу кількість пацієнтів із ковідом по Львівській області, має 450 на ранок пацієнтів, з яких 56 поступило за добу, а виписалося лише 16. Тобто ви бачите, який приріст є щодня. І що дуже засмучує, це та ситуація, що в загальній кількості пацієнтів, які є госпіталізовані, щодня збільшується кількість пацієнтів, які потребують інтенсивної терапії. На сьогоднішній день у нас проліковано за цю добу 56 пацієнтів в інтенсивній терапії. То це дуже велика кількість людей, якщо порівнювати із загальною кількістю захворівших. І що найбільше страшно, це навіть не ці цифри, а те, що за кожною тою цифрою стоїть життя людини. 35 пацієнтів зараз, в даний момент, я є в клініці, знаходяться на штучній вентиляції легень і потребують постійного круглодобового медичного супроводу і боротьби за життя. Це вражаючі цифри. І тільки об'єднавшись, і тільки свідомо, абсолютно свідомо, кожен з нас, підійшовши до цієї проблеми, і зрозумівши, що саме кожен з нас може зробити для того, щоб зупинити цю епідемію, тільки об'єднавшись, вакцинувавшись і дотримуючись максимально карантину, ми хоча б якось зможемо призупинити цю епідемію, яка стрімко прогресує. Яскравий приклад того, як ситуацію може врятувати вакцинація – невелике містечко Моршин, що на Львівщині. Там лише один хворий на коронавірус перебуває у лікарні, і той нещеплений. Загалом у місті вакциновані майже 80% дорослого населення, і це високий показник. І якщо інші не будуть слідувати цьому прикладу, може настати медичний колапс. Ситуація є дуже складна, вона з кожним днем погіршується. Ми бачимо по темпах приросту, що ці темпи приросту захворюваності є набагато вищі, ніж були, чи швидші, інтенсивніші, ніж були весняний період, коли була та хвиля весняна. Більше того, що нас найбільше турбує, що пацієнти, які поступають, вони є набагато важчі, вони швидше стають важчі і критичні. Ці пацієнти потребують значно більшого обсягу кисню для лікування, для інтенсивної терапії. До прикладу, зараз цей період на споживання кисню в лікарнях збільшилося від 4 до 7 разів в різних лікарнях по-різному, бо є лікарні, ну, яких, на щастя, потрапляють трошки легше пацієнти. Ми можемо закривати все закрити. Ми можемо відкрити ще там 10
тисяч, 100 тисяч ліжок, але ми не можемо сьогодні надрукувати чи наштампувати ще мільйон медичних працівників. У нас кількість медичних працівників в Україні в мирний, так би мовити, час не епідемічний, була абсолютно достатньою для надання допомоги. І, зокрема, у нас на Львівщині традиційно була висока забезпеченість медичними кадрами завжди, історично завжди. На сьогоднішній день лікарі наші, медики наші виснажені, вони живуть в лікарнях, вони психологічно вигоріли, вони не мають сьогодні ресурсу відновити, часу відновити ті свої втрати, які вони кожен день бачать. Більше того, вони кожний день зустрічаються з втратами людей. І це, повірте мені, хто працював в лікарні з пацієнтом, розповідати сьогодні, що таке є для лікаря втратити пацієнта, це ну не просто слова, це трагедії. І ні, жодним чином ні ми, журналісти, ні лікарі не хочемо нагнітати чи когось лякати, а лише ретранслюємо, якою є ситуація сьогодні в Україні і світі, і підказуємо, як найефективніше побороти пандемію. Я певен, нас дивляться багато противників вакцини і хочу звернутися до вас. Дослухайтеся до медиків, вони у нас професіонали. Ми ж рухаємося далі. Буквально перед ефіром підтвердили інформацію, що Росія запустила в Україні інформаційну кампанію, спрямовану на зменшення рівня вакцинації та зростання кількості смертей. І це також фронт, де ми повинні дати відсіч. Я можу сказати про те, що Україна ніколи не тримала удар в пропаганді. У нас так склалося, що дуже велика кількість маніпулятивної інформації, починаючи з різноманітних сайтів і так далі. Недавно стикнувся з відео, яке поширюють росіяни. Конкретно це, ну, ми пробили по адресу і так далі. Це Росія поширює це відео, яке в нас в Україні набрало близько 80 тисяч репостів. Ми можемо розуміти, яка це кількість переглядів, це десятки мільйонів. Де начебто на американському телебаченні говорять про шкідливість вакцинації і так далі. Якщо просто перекласти те, що там було сказано, люди говорили просто про новини. Ну, ми відверта брехня. У мене питання перше до влади. Взагалі, звідки в нас виник антиковідний оцей рух та різні такі активісти і так далі. Який дійсно набуває більших масштабів. І воно може призвести до того, що будуть конкретно протести, що люди будуть виходити до революційних настроїв. Які дії були зроблені, щоб цю пропаганду зупинити на початках? Що ніхто цього не бачив, ніхто не бачив, як поширюється ці відео, де маніпуляція відбувається, наприклад, по тому самому Ізраїлю, де більше 68% людей вакциновані з групи ризику, тобто там найменше вакциновано серед молоді і так далі, тому що в них висловлена пріоритетність. І вони як маніпулюють? Маніпулюють тим, що от, бачите, в Ізраїлі там 50% людей, які хворіють і вмирають, це вакциновані. Так там просто інші люди не попадають в лікарні. Тобто, ясно, що якась відсоток, тобто ніхто не говорить про кількість, говорить про відсоток. Це чисто тема маніпуляції. Чи є взагалі прецедент того, щоб ці люди несли відповідальність? Які це поширюють? Перше джерело. Люди, які це тут підхоплюють, зокрема, є, я не буду зараз називати там відкрито, але всі, думаю, здогадаються, про кого я говорю, певні активісти в Львові, які мають конкретно авторитет і виводять сотні людей. Я зараз кажу, що мало громадських організацій можуть вивести там більше 300-400 людей просто отак на вулицю. А я вам більше скажу, ви про інтернет говорите. І от відосики цих людей набирають перегляди, які може завдати центральні канали. Шалені кількості. Що робить влада, щоб зупинити цю відверту ворожу пропаганду, бо це ми розуміємо. Росія хоче зробити так, окрім того, що в нас іде війна, що в нас іде навантаження на фронті, що в нас ще було колапс з медициною, щоб в нас були перенавантажені лікарні, щоб в нас економіка страждала. Ми ж це все прекрасно розуміємо. Ми перейдемо потім до теми війни. Так, це також іде війна, конкретно нас тут в тилу по цій темі. Тож я закликаю вас перевіряти інформацію, яку вам доносять ті чи інші джерела. Нині це надважливо. Так само сьогодні потрібно і давати гідну відсіч не лише в інформаційному, а й воєнному протистоянні, як то зробили наші військові цього тижня.
Ми пам'ятаємо, що Туреччина дуже активно застосовувала байрактари саме у війні і протистоянні з російською, власне, збройними силами в Сирії, а потім і в Лівії, так само з силами, які підтримувалися безпосередньо Росією. Тому, власне, оці байрактари, безпілотники, вони стали своєрідною страшилкою для Росії, тому що їхні збройні сили на своїй власній шкурі відчули, чого вони варті. І ми пам'ятаємо, скільки було публікацій про те, наскільки так хвалені оці протиповітряні ракети, комплекси, наскільки вони бездієві і не можуть нічого протиставити тим сучасним технологіям. Тому це одна з причин, на мою думку, чому наскільки зараз істерично реагує власне Кремль і влада, і вони будуть насправді бояться тих речей. Тому що ми маємо пам'ятати, що все-таки санкції, які були запроваджені міжнародною спільнотою, вони в тому числі і перекривали доступ до провідних технологій Росії. І, на жаль, Росія зараз технологічно у військовій сфері не тільки суттєво відстає від цивілізованого світу, і їм це болить, тому вони цього бояться. Якщо оцінювати, власне, оцей акт, а саме знищення артилерійського розрахунку з боку української армії безпілотника, мені здається, що це є дуже важливий крок, який буде мати дуже далекосяжні наслідки, при тому в багатьох аспектах. По-перше, ми будемо розуміти, що це буде доволі сильним ударом, який деморалізує оті військові, збройні, незаконні формування, які підтримуються Росією на Донбасі. Ми це маємо прекрасно розуміти. Вони тепер будуть чітко розуміти, що якщо 2.5 роки вони стріляли і фактично вони були безкарними, могли робити все, що хочуть, то зараз вони можуть за це поплатитися. Це насправді дуже важливо. Ще одна тема, на яку в ефірі активно дискутували – рейтинги. Всі ми пам'ятаємо, що минулого тижня КМІС опублікував результати опитувань, де «Європейська солідарність» обігнала «Слуг народу». Цього ж тижня з'явилося дослідження Центру Разумкова, де цифри дещо інші. Що стосується рейтингів? Давайте про тепер про цікаве поговоримо. Варто завжди бути прискіпленим в деталях. От чим важливий рейтинг Разумкова? Він проводився за технологією інтерв'ю обличчям до обличчя, за місцем проживання респондентів. Це набагато більш правдоподібні цифри, ніж те опитування КМІС, яке проводилося в телефонному режимі. По-перше, телефони є не у всіх представників українського народу. Відповідно, вибірка є менш репрезентативною, якщо телефонне. По-друге, обличчям до обличчя – це завжди більш достовірні відповіді, тому що виникає довіра до того, хто тебе опитує. Тому я б завжди спирався на такі опитування, де є обличчям до обличчя, і в цьому сенсі Центр Зенкова дав більш правдоподібні цифри, ніж те опитування КНІС, яке наробило багато дуже галасу минулого тижня, а це опитування Разумкова, яке є більш прихильним до влади, набагато менше обговорюють. Що в цьому опитуванні важливо? В опитуванні важливо, що, по-перше, «Слуга народу» залишається лідером рейтингів, і вони на 6% випереджають «Європейську солідарність». Тоді, як в тому опитуванні, яке було по телефону, яке було менш репрезентативним, там цифри були однакові. Більше того, в тому опитуванні, де були цифри однакові, сам керівник КМІС Київського міжнародного інституту соціології Володимир Паньоту сказав, що насправді ніяких сенсацій те опитування не принесло, тому що там цифри були в межах похибки. І ті спекуляції, які робили минулого тижня, що, мовляв, «Слуга народу» обвалився, а Порошенко, його партія вийшла на перше місце, це була політична технологія. Це треба називати речі своїми іменами. Соціологія нинішня, вона є в Центрі Разумкова, більш правдоподібна. Що стосується Зеленського, його особистого рейтингу, то він має 26%, 25,7%, Порошенка 14%, відставання в них десь близько 12%. Це приблизно те саме, що було в першому турі в 2019 році, тоді було відставання 15%. Тобто в межах похибки ці 3% вони теж можуть в той чи інший бік танцювати. Тому я вам скажу, що насправді, якщо говорити так тверезо, за соціологію не маніпулятивно, а такої, де ми побачимо навіть замовника, а в Разумкова вказаний замовник, це фонд Ганса Зайделя в Україні. Тоді, як та скандальна соціологія КМІС, там не був вказаний замовник, його не розголосили, він був замовник, але він побоявся себе назвати, тому що тоді керівник КМІС Паньота сказав, що ми не можемо розголосити. Так от, та соціологія, мені здавалася, маніпулятивною апріорі. А ця є більш об'єктивною. І на цій соціології, якраз, якщо подивитися, то великих змін якраз немає.
Розказувати, що КМІС поганий, тому що він не робить те, що Зеленському вигідно, а Разумков поганий, тому що в Зеленського там кращий результат. Це, звичайно, дуже професійно в лапках. Але я думаю, що реальні рейтинги ми отримуємо і найближчим часом, коли людям і поприходять платіжки, і люди стикнуться з цими катастрофічними проблемами, які зараз є в енергетичній сфері. Тому що так, як говорив пан Руслан Кошулинський, Кулеба вміє інколи зробити заяву, але він служить Зеленському, і він робить то, що хочеться Зеленському. Так само, як уряд Зеленського, монобільшість Зеленського. Хтось приймає це як супер-пупер, тому що Зеленський має всі повноваження, хтось критикує, так як, наприклад, я. Але ми всі побачимо результати по роботі, але жити стало людям різко гірше. Напишіть у коментарях, чи довіряєте соціологічним дослідженням та чи стало вам різко гірше жити за президентства Зеленського. Для нас важлива ваша думка. До слова, Микита Потураєв, нардеп від «Слуг народу», вважає, що рейтинги зовсім нічого не означають. «Слуга народу» зберігає, скажімо, трендово зберігає свої позиції. Президент Зеленський тим більше зберігає свої позиції. Якби, можливо, комусь в студії не хотілося, він є безперечним лідером рейтингів всіх, я маю на увазі. І він точно виграє наступні президентські вибори, якщо він вирішить на них піти. Причому з великим відривом у всіх можливих конкурентів. І не має значення, це рейтинги КМІСу або там Центру Разумкова, або іншої знаної там соціологічної компанії. І те, що в студії говорять гості сьогодні деякі, це абсолютно взагалі не має ніякого значення, аж ніяк не відбувається на цих цифрах. Це перше. Це просто треба прийняти. Знаєте, це як психіатричний термін. Ну, прийміть це, живіть з цим. Більшість українців готова переобрати президента Зеленського на другий вироком. Ми ж з вами добре знайомі, знаєте, я про вирок не став казати, бо це вибір переважної більшості українських громадян. Ми ж з вами маємо поважати українських громадян. Так, я сподіваюся, що ми це з вами робимо і будемо робити і надалі. В чому проблема взагалі таких досліджень? Це проблема не тих, хто робить дослідження. Проблема в тому, що, на жаль, і це і наша помилка нашої партії, і всіх наших партій, колеги, які мають державне фінансування, в тому, що ми з вами не замовляємо дослідження. Могли би, до речі, якось і в кооперації це робити. Ну, просто у нас, на жаль, з вами іноді такий градус політичного протистояння, що ми не можемо в кооперації робити якісь корисні речі. Ми могли би замовляти або окремо, або спільно. Дійсно, дослідження, які би вивчали, а що ж на душі, на серці українців, що вони насправді думають, чого вони насправді бояться. До речі, відповісти на запитання Микити Потураєва ви маєте можливість у коментарях. Нам буде цікаво почитати і, можливо, у наступному пост-шоу я озвучу найцікавіші ваші думки. На цьому в мене все. Не забувайте бути активними у наших соцмережах. Лайкайте, поширюйте наш контент. Для нас це дуже важливо. Зустрінемося наступного тижня.